Вони закохалися в ліфті, бо застряли в ліфті, і вийшло, попадають потім в бурштинову кімнату, яку свого часу, по ідеї автора Віктора Булиги, Кох, гауляйтер України, забрав її з кінізбіра сюди в Рівне, бо в Рівному розроблялися знамениті поклади, там вони зараз є поклади бурштину, і ми знімали, до речі, на фабрики бурштинові, музеї їхньому, там знаменитий цей величезний ну, камінь такий бурштину. Наша героїня, і я його тримав в руці, так від нього так теплом пашить.